Притулок для ведмедів невдовзі відкриють на Львівщині у селі Домажир. Там житимуть клешуноги, яких раніше використовували в сфері розваг для забавок при ресторанах чи просуних цирках. Перші тварини вже оселилися в новеньких вольєрах. Їхні історії вражають. Чим? Розкаже Магда Кривов'яз. Ось так під оплески і вигуки захмалілих гостей ресторану на публіку виводять унікальну таньшанську ведмедицю Христину. Власник експлуатував її 17 років, тож тварина стомлена і виснажена. Активісти півтора року боролися за те, щоб відібрати Христю в господаря. Вдалося це, коли той повіз її на Львівщину виступати в цирку Шапіто. Визволяла тварину за участі поліції. Ми побачили, що ведмедиця дійсно утримується в жахливих умовах. При великій спеці вона сиділа закрита в бусіку, де не було ні вентиляції, ні кондиціонеру, нічого. Переживали, що ведмедиця просто не доживе до приїзду патруля. Тепер Христя в безпеці. Це її новий вольєр, точніше його частина. Тут прохолодно, тож на двір ведмедиця майже не виходить через нестерпну спеку. І досі боїться людей, даються в знаки роки сурової дресури, кажуть доглядачі. Потап, ходи сюди. А це 270-кілограмовий красень Потап. Донедавна його домівкою була тісна клітка при ресторані в Кельменцях на Буковині. Коли ж заклад закрили, пильнувати за ведмедем було нікому. Тепер він, як і Христя, у притулку. Потап дуже любить бавитись. Він особливо бавиться, коли шукає корму. Йому спеціально ховаємо його, робимо різні іграшки. Тобто, оскільки вони розумні, він легко догадується, але йому і цікавіше. Загальна площадь притулку – понад 20 гектарів. Тут створять для тварин необхідні для існування умови, а відвідувачі зможуть більше дізнатися про дику природу, ведмедів і те, як треба з ними поводитися. Ми старалися зробити максимально наближення до природних. Звичайно, ведмідь як тварина, вона любить дуже воду. Вони плавають, купаються, граються в воді, так що кожен вольєр буде мати свій невеличкий ставочок. Встановлення вольєрів ще триває. Офіційне відкриття притулку заплановане на осінь. Невдовзі сюди привезуть ще трьох ведмедів, а загалом притулок зможе розмістити до 20 клишоногих. Магда Кривов'яз, Вікторія Долок, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львівська область.